Logitech Pop Case. Перше, що ви можете подумати, коли побачите цю клавіатуру в інтернеті, якого біса вона скільки коштує. Але про все по порядку. Привіт, друзі! З вами Макс Фелікс, і сьогоднішнє наше відео з досить таки незвичної локації. Це робоче місце, але вже не моє, а дружини. Перед вами монітор Dell 27 дюймів 4K. Підключається по Type-C, по DisplayPort, по HDMI. Огляд на даний монітор буде в куточку. Собі зможете подивитися. Досить таки непоганий апарат. Але сьогодні мова загалом буде йти не про монітор, звісно, а про робоче місце і те, що, на мою думку, і можливо на вашу, зараз на цьому робочому місці є не дуже гармонійним. Загалом ергономіка робочого місця досить таки проста. Це у нас такий простий стіл, без ніяких зверху поличок. Збоку є тумбочка, стільниця. Тут десь орієнтовно 65 см на 1,20 м. Це не грає якоїсь особливої ролі. Концепція монітора передбачає те, що до нього підключений міні-комп'ютер. І міні-комп'ютер підключений одним кабелем до монітора Type-C. І всі інші інтерфейси, які потрібно, там мишка, клавіатура, веб-камера підключаються безпосередньо в монітор. Це дуже зручно, адже можна, наприклад, замість цього монітора підключити якийсь будь-який ноутбук і не треба перетикати купу дротів. Це все працює, а крім того, ноутбук ще буде заряджатися по Type-C. І монітор, окей, прикольно, є безпровідна мишка фірми Logitech, вже така трошки затерта. Використовується вона вже досить таки довго, роки 3 орієнтовно. І от нарешті вже почала вона натякати, що пора би її батарейку замінити. Більше 2 років тримала батарейка. Але що це перед нами? Це якесь неподобство. Іронія долі в тому, що ця клавіатура, яка би вона дешева, китайська страшна не була, навіть має дренаж. Є отвори, через які буде стікати вода. Але я цього не перевіряв, і я думаю, що з першої спроби вона може і відійти в небуття, ця клавіатура. Менше з тим, клавіатура служила вірою і правдою роки, більше 5-6 років, навіть точно вже не згадаю. І зараз працювати на ній, слухати оцей звук, оце дребіжання, я думаю, нікому не приємно. Тому ми будемо зараз робити невеличку заміну. Отже, друзі, вашій увазі пропонується клавіатура Logitech Pop Case. Перше, що ви можете подумати, коли побачите цю клавіатуру в інтернеті, якого біса вона скільки коштує. Але про все по порядку. Давайте почнемо розпакування. Розпакування не перше, тому що, знову ж таки, це купувалося для дружини, для її робочого місця, і, відповідно, розпаковувати перший раз девайс має та людина, яка ним користується, адже в цьому є якась свого роду магія в розпакуванні. Але, я думаю, вже навіть починаючи з коробки, стане зрозуміло, наскільки увага до деталей в даного виробника. Перед тим, як ми продовжимо розпакування, щоб трошки контексту додати, це вже далеко не перше моє знайомство з товарами Logitech, адже окрім ось такої мишки, модель мишки у нас M310, а також такої мишки, яку використовую сам, як робочу. Це у нас M650L, L означає large, тобто це більший формат. Порівняно з цією видно, наскільки вона більша. Signature наша називається. Дана мишка може працювати як по Bluetooth, так і через свисток. Тут у нас свисток
стоїть, не використовується, адже до ноута підключена по Bluetooth. Але в будь-який момент я можу достати свисток, підключитись до ноута чи до ПК свого і продовжити роботу. Особливість мишки в тому, що в неї безшумні кліки. Послухаємо тут. Ну, це зручно, коли працюєте в офісі, і щоб комусь не заважати. Це супер. Ну і колесо прокрутки, яке дозволяє проскролити дуже багато тексту одночасно. Це просто, щоб ви розуміли, що з товарами компанії Logitech я вже знайомий. Ось, для прикладу, що така клавіатура є. Якщо десь будете думати, чи брати таку клавіатуру для комп'ютера, то в жодному разі. Адже це така клавіатура простенька, наче топ-кейс від ноутбука, де в нас є тачпад, є клавіатура. Але працювати на ній досить таки незручно, треба звикати, тут нестандартно розміщені клавіші. Я використовую її для смарт-телевізора, адже так набагато зручніше набирати текст, ніж пультом шукати кожну букву. Ну і плюс у нас є мишка, клавіатура 2 в 1, і теж якби батарейки вставив, вже працює 3 роки, вставив батарейки і забув, коли вставив батарейки. А тепер продовжимо з PopCase. Нас зустрічає сама клавіатура одразу в такому цікавому, так би мовити, обгорці. Чи не хочеться нічого поламати. Тут ще є запасні, навіть не запасні, а додаткові клавіші та інструкція, як можна підключати по Bluetooth та по Logibolt. Logibolt – це якраз є цей USB-свисток, яким підключається до комп'ютера. Тут також вказано, що вона працює як з macOS, так і з Windows, так і з Android. Словом, це нас зараз не сильно цікавить. Також там є інструкція, але ми знаємо, що коли інструкція читається, це коли вже щось поламалося. І безпосередньо так виглядає вже сама клавіатура. Бачимо, клавіатура не повнорозмірна. Я зараз не буду сказати, скільки це відсотків. Здається, це 80%, але не буду точно, бо боюсь помилитися. Клавіші у нас, як бачите, є і Command, і Alt, тобто як підлаштовано під macOS, так і під Windows. Є клавіша Function і також багато різних кнопок, які на неї забіжені, в тому числі мute мікрофона, вимкнення камери, там, створення скріншотів, керування мультимедіа тощо. І окремий ряд кнопок, які якраз є характерною особливістю даної клавіатури. Вони призначені для виклику різних емодзі, різних смайликів. Ця кнопка, наприклад, буде викликати вам менюшку з смайликами, а оці кнопочки будуть ставити той смайлик, який ви на них назначите. Тому в комплекті йдуть ще інші смайли, щоб ви собі могли поставити ті, які часто користуєтесь, і одразу їх бачите, не плутатися. Але, звісно, це така досить попсова штука. Є в Logitech дуже класний софт, Logi Options, і через нього можна налаштувати, я думаю, і всякі інші корисніші функції, ніж смайли. Але, тим не менше, клавіатура вона така досить стильова. Вага клавіатури 800 грам. Розміри, на жаль, зараз не підготувався, не маю з собою рулетки, щоб поміряти, але я думаю, що на сайті не буде проблеми, щоб поглянути її розміри. Я дивлюся зараз на коробці. На коробці, на жаль, теж не зазначили, які розміри. Ну, нічого, ми зараз це виправимо. Що ж, послухаємо, можливо, трошки тайпінг.
Ну, я думаю, на початку відео ви слухали, як мембранка дешевенько звучить, і тепер почули, як ця. По свічах знімається легко рукою. Як бачимо, тут коричневі свічі. Не знаю, чи це челіки чи ні. Можливо, зараз на сайті ми ще більше отримаємо інформацію, тому що, знову ж таки, знайомитись з клавіатурою у мене особливо багато часу не було. Клавіатурою користуюсь не я, вона тут у нас в сім'ї 3-й день, тому можу лише поділитися першими такими враженнями. Одразу показую, що тут є кнопки для того, щоб конектити 3 різних девайси. Мова йде зараз про Bluetooth, адже USB toggle, dongle, чи як він там називається, коротше, USB-свисток. В комплекті йде один. Відповідно, через свисток можна підключити якийсь один пристрій. Але по Bluetooth можна підключити усі 3 і в будь-який момент собі перемикатися між ними. Давайте для прикладу, вже перед нами включений Mac, ми вмикаємо клавіатуру і вже можемо викликати якісь певні команди. Так. Ну, тобто я щойно викликав вікно пошуку. Бачите, усе працює. Навіть пробую шукати абракадабру, яку я ввів. А тепер ми візьмемо інший пристрій. Це буде планшет. Зараз я його одразу розблокую. Так, ось планшет. О, навіть мене трішечки видно. Так, і все, що нам треба зробити, це просто натиснути кнопку 2. Ми перемикаємось на цей девайс. Тут уже за кадром, звісно, я їх всіх прив'язав, щоб знайшов по Bluetooth. Це все якби. Як бачимо, усе працює. Також особливість софту полягає в тому, що є маса різних корисних функцій. В тому числі можна налаштувати роботу так, що за допомогою клавіатури ми поєднуємо різні девайси. От як на даному випадку, наприклад, планшет і Mac Mini, а може бути якийсь віндовий ноутбук і Mac Mini. І обов'язково має бути встановлений софт, звісно, на різних цих девайсах. І ми можемо, наприклад, на Windows щось скопіювати, там натиснути Ctrl-C, переключитися на Mac, там натиснути Ctrl-V і Command-V на Mac. І відповідно ми скопіюємо і вставимо якийсь файл. Таким чином ми трошечки собі спростимо життя з копіюванням файлів між різними операційними системами. Нам не треба там флешок чи перекидання через хмару і тому подібне. Так, що в нас на сайті пише про дану клавіатуру? Так це діло виглядає. Так, трішечки у нас горизонт гуляє. У нас такий неспішний сьогодні лайтовий огляд, тому без сценарію, як завжди, все з живими враженнями і емоціями. Так, спеки. Висота у нас 138, тобто 14 см вона має в висоту, це тобто сюди. Ширина у нас 32 см, ось так. Глибина 35. Ну, це висота її отак від стола, от на цій найгрубшій точці, тут де відсік з батарейками до вершечка кнопок. І маса 779 грам. Ну, я важив вже з цим донглом і з батарейками, то було 800 грам, там без 1 граму. Bluetooth 5.1, дистанція 10 метрів стандартно для Bluetooth, в принципі. Живлення 2 батарейки формату 3А. Заявлено 36 місяців роботи від батарейок. Ну, це досить умовно, але знаючи, як працюють інші девайси, то я думаю, тут 2-2,5 роки це гарантія буде працювати. Хіба що, я не знаю, дуже-дуже багато там заклікувати і постійно перемикатися, то можливо
там воно швидше сяде, розряджаться батарейки. Ну, так виглядає сторінка з усіма особливостями. Показано, що можна перемикатися між різними девайсами, про компактність, різні сертифікації тощо. Ну, якби ціна на офіційному сайті така. Одразу скажу, що купувалося це на розетці в період знижок і обійшлася вона в 3000 гривень. Хоча якщо зараз зайти, вона буде коштувати десь 5-6 тисяч гривень. Кольори є такий рожевий, даний, жовто-чорний, жовто-сіро-чорний і от такий лавандовий, мабуть. Не спеціаліст по кольорах, щоб сказати вам, як воно там прям айворі, не айворі. Ось. Так, стосовно софта. Зараз встановлений софт Logi Options. Ми підключаємо нашу клавіатуру. Або пробуємо підключити. Зараз подивимося, що у нас з того вийде. Ага, вже є. Підтягнулася сама. Так, ну тут нам можуть показати зараз відосики, туторіали, що можна зробити. Тут, бачите, можна зам'ютити. Що в нас далі? Емодзі вибирати. Емодзі меню. Ну, це ми знаємо. Це треба якісь зараз... Можливо, ми навіть тут в стрічці зможемо викликати, а може і ні. Ну, в будь-якому месенджері це точно спрацює, я просто не хочу відкривати месенджер, все ж таки трошки приватна штука. Ну, як можна кастомізувати, можна налаштовувати кнопки, це якби вам і сам здогадувався і розповідав. Гаразд. Так. Далі. Кнопки. Ага, тут зміна, як переключати. Як бачимо, нам одразу підв'язані девайси. Це наш Mac Mini і планшет Lenovo. Тут налаштування різноманітні, там інформація про клавіатуру. Ось, будь ласка, можна вибрати кнопку. Давайте оцю кнопку верхню. Подивимося, на що ми можемо її налаштувати. Ми, по-перше, можемо призначити якісь емодзі. Це рекомендується нам. Якісь смарт-функції можемо призначити. Створити смарт-функцію. Так, ага, окей, добре. То ми зараз не будемо логінитись. Раз, це, я думаю, трошки треба буде часу, щоб з цим розібратися. Інші дії. Які інші дії у нас? Так. Повернутися назад, знизити яскравість, підвищити яскравість, калькулятор, закрити вікно, копіювати. Копіювати, вставити можна собі на кнопочки зробити, щоб комбінації не натискати. Do nothing. Прикольно. Робити нічого. Вибрати мову. Оце, до речі, прикольно. Якщо можна буде так на одну кнопку назначити. Ну, як бачите, функцій тут дуже багато. Можна довго і нудно це дивитися, можна там собі звук налаштувати, ну, хоча тут якби і так уже кнопки для звуку є. Штука по враженнях. Виконана досить таки якісно дана клавіатура. Софт, як бачите, підтримується. З мінусів, які я можу зазначити одразу, щоб не думали, що це якесь проплачене відео, я дуже її вихваляю, це те, що все ж таки тут немає підсвітки. І якщо побачимо, як от реалізовано для капслоку, то якби так підсвічувалися кожні кнопочки, то було б досить прикольно. Ну, тут цього немає. З іншої сторони, завдяки цьому клавіатура і протягне тих 3 роки. 2-3 роки від заряду батареї. Тому, якби в тому є якийсь сенс, що тут немає підсвітки. Можливо, ціна
Ну, якщо, наприклад, брати зі знижкою, то 3000 вона точно вартує. Чи вартує вона більше, тут уже треба дивитися, тому що вона, по-перше, в оригінальному дизайні. Таке не кожен день в когось побачить. Зазвичай всіх ці з квадратними кнопками, класика, як ми звикли. А тут у вас якесь таке відлуння ретро, ніби у вас друкарська машинка. І, ну, не знаю, для якихось творчих людей, для дизайнерів, там, якихось графічних дизайнерів, UI-UX-дизайнерів, тощо, це, напевно, дуже круто мати якийсь красивий девайс, з яким ви постійно працюєте. Тобто гроші тут за це. За те, що воно якісне, за те, що воно красиве. Ось. І, звісно, воно функціональне. Тому, не знаю, мені подобається. Дружина теж, звісно, задоволена. Їй ще треба буде звикнути до набору текстів. Але, знову ж таки, вона не програміст, їй не треба дуже багато друкувати кожного дня. А так, для звичайної навігації, для того, щоб якісь давати коментарі, мінімальне наповнення текстом давати там на веб-сторінках, то цього цілком достатньо. Ось, в принципі, розказав все, що хотів, поділився, можливо, хтось таке шукав, хтось бачив. От тепер маєте огляд, такий незаангажований, все розповів, що думав. Думаю, що заслужив лайк і вашу підписку. Підтримуйте своїм переглядом український контент, адже він має розвиватися на YouTube. Тож, побачимось, почуємось в наступних відео та прямих трансляціях. З вами був Макс Фелікс. Всім добра. До нових відео. Бувайте, друзі!